Проблеми почали ще на початку минулого тижня, а саме 27 жовтня. Був витік води. Комунальники зафіксували порив теплотраси, приступили до його ліквідації. В цей час почали просочувати ще й каналізаційні нечистоти. В будинку номер 12 – 40 квартир. Мешкають тут в основному пенсіонери. Люди обурені і наперебій розповідають про комунальну проблему. Вот это один день они устраняли, получается, порыв. Один день дом стоял без тепла, на второй день уже теплотрассу ремонтировали, второй день без тепла. А теперь коллектора все потекли полностью в эту яму, где они меняют теплотрассу, полностью залило вот этими отходами, нечистотами. Жителі багатоповерхівки вважають, що витік каналізації стався через пошкодження під час розриття теплотраси. Каналізаційна труба тут розташована паралельно тій, по якій подають тепло, але трохи глибше і на відстані 1 метра. Нарікають люди й на незадовільний стан каналізаційних колодязів. Коли її розривали, там колодязь нарушили. І вся каналізаційна вода пішла сюди. Колодці постійно вот эти забиті. Як не дзвонив водоканал, куди... Безполезно. Кричать, или платите деньги за это дело, мы приедем. Старожили будинку розповідають, що комунікації їхньої багатоповерхівки давно потребують ремонту, бо пориви тут стаються часто і каналізація регулярно забивається. Каналізація негодна, і теплотраса негодна була, все негодне, все гнилое. 55 років, як дом здали, нічого не робилося. Вчора траншеї, попередньо вириту для прокладання нових труб тепломережі і залиту нечистотами, комунальники почали засипати ґрунтом. Жителі будинку занепокоїлись, адже запідозрили, що на цьому ліквідація витоку каналізації закінчиться. Комунальники запевнили людей, що про проблему знають і будуть працювати над її вирішенням. Да, є заявка у нас по Львовському 12. Ну, зараз проводяться роботи, да, по заміні теплотраси, производяться теплосетью. Зараз, в свою чергу, вони, в принципі, очищають наші колодці домовые. Вот, а в свою чергу ми обіцяємо загнати туди спецтехніку, яка промоє, грубо говоря, все, що там за 4 місяці зібралося. В принципі, колектор запустимо в роботу. Комунальники пообіцяли, що тут працюватиме спеціальна гідромашина, яка усе промиє. І тільки після усунення проблем каналізації працівники тепломережі засиплють траншею і розрівняють ґрунт.